Друзі, всім привіт! Сьогодні починаємо з чистого аркуша. Навіть не покажу вам ескіз, але це буде цікаво. Мені здається, що вам дуже подобається малювати плями саме акварельні, і в мене теж є потяг до цього, тому це ми сьогодні спробуємо. Я сьогодні відійшла від нашого звичного формату А6, взяла А5, трошки його поправлю. Змочила наш аркуш. І дивіться, зараз нам щось повинно бути таке, щось червоненьке, але щоб воно було ніжне. І починаю робити плями. Це в мене, ну добре, я зізнаюся, це в мене буде така гілочка з персиком, вишня в нас біла, тобто це будуть квіти. І я от ці плямки, я взяла червоний, він в мене називається карміновий, і поруч з ним я беру рубіновий. Але ви можете просто карміновою фарбою і додати, наприклад, до неї помаранчевий. Це я взяла дуже насичено. Тут, наприклад, можна додати сюди трошки плям. Напевне, це дуже насичено. Щас гарненько помию пензлик, його трошечки приберу вниз. Ну, вже як є. А може, то вже аркуш моєю рукою сам щось робить, і він каже мені, от роби так. Я сьогодні пензлик взяла, він в мене такий, бачите, вже облізлий, це десяточка, товстий, плаский, і спробую ним робити. Я все зміщую центровано, в мене тут буде вільне поле, ну так чомусь мені захотілося. Дивіться, просто якісь плями. Треба зробити, щоб в них була така цікава серединка. Тут я вже беру ближче, або ви з цим карміновим кольором змішайте щось таке ближче до фіолетового або ультрамарин. Тобто я беру щось таке, щоб воно, бачите, це в мене маджента. Було розове, щоб було більше, звісно, червоного. Щоб воно було достатньо холодне, але вже з таким. Тут в мене, бачите, тут гарно вже воно висохло, тому я обережно от якось зроблю. Я роблю серединку квіточки. О, тут воно якось тече, воно трішки незрозуміло, ми поки що так і залишимо. Тепер нам треба взяти сієну палену, вона такого гарного. Будемо працювати умброю паленою і сієною паленою, вони будуть доповнювати один одного. Якщо у вас немає сієни і умбри, щось таке коричнювате візьміть, можна бачити, от до сієни вона така жовтувата, є ще класиці такі фарби, в мене зараз немає їх, як залізо, вони такі десь ближче до червоного також. Ну і бачите, от я вимальовую гілочки такими штрихами, і це дозволяє мені там, де в мене мокрий папір, вони отак розходяться, дуже мені привабливо, красиво. Ми сьогодні будемо робити це все в три етапи. Я достатньо швидко. Зараз я беру умбру палену, вона більш темна, я підкреслюю також ці гілочки. Нам треба, щоб це все висохло трішки, промалювати більш різко фарбами, і потім ми ще подивимося, я, напевне, лайнерами, бо лайнер, він завжди, ми можемо не так тонко промалювати контури пензликом, краще от довіритися лайнеру, в нього фіксована товщина, і все це зробити. І в мене вже, я вчора придумала, підглянула, подивилася, що пора, треба щось таке нам малювати. І саме цікаве, що, а сьогодні прокинулася, сьогодні неділя, я буду це публікувати тільки завтра, а на вулиці сніг. І я думаю, от і весна. Дивіться, я беру, в мене така якась червона, змішую її з цими коричневими фарбами, вона така темна. І трошечки отут акцентую темну серединку моїх квіточок.
І зараз, може, я бутончики, вони, як ви пам'ятаєте, вони завжди йдуть по гілочці. От я зараз хочу подумати, я це роблю і думаю, я знову беру кармінову фарбу. Якщо у вас є маджента, або в мене ще це називається розовий хінакридон, але в росі, по-моєму, це маджента. Ще може називатися така. І от трішки. Дуже класно, як воно тече. От я, ну, взагалі в захваті. Дивіться, бумага вже в нас, папір вже в нас висох. Висихає. Так. Гарненько. І навіть не буду, це я попробувала, як воно міксується, бачите, вже не треба нічого додавати. Зараз я трішки додам сюди, я хочу подивитися, як воно все потече. Ще, напевно, трішки додам темної фарби Умбра Жоне, змішую з цими всіма своїми, ті, що в мене були коричневі, і ще трішечки, крапочку, я додам сажі. Або чорна, в мене називається сажа газова, або чорної фарби. Ще тече в мене по аркушу. Бачите? Все. Друзі, чекаємо. Або 10-30 присідань, або щось собі придумайте. От таке в нас гарне залишилось. Дуже мені подобається, як воно зараз виглядає. І зустрінемось через декілька хвилин. Ну що, друзі, продовжуємо. Так. Що я зроблю зараз? В мене була ця умбра палена, я змішую її з чорною фарбою, щоб така була насичений чорний колір. І обережно спробую намалювати гілочки. Бачите, вже воно не так розтікається, хоча ще папір достатньо мокрий, але це вже не так. І дивіться, я хочу, от вони якісь такі, як в японському стилі, трішки, бачите, отак от вести їх. Трошки хочеться додати більше коричневого. Тут у нас більш товста, туди. І от дивіться, цей коричневий, я хочу його змішати, поки я не пішла, фарбу цю залишаю, взяти краплак, змішати з умброю паленою, таку червоно-коричневу фарбу отримати і намалювати тичинки. Отут в мене ще мокре місце, а отут вже достатньо сухі. І отут в мене будуть от тичинки такі. І якщо ви пам'ятаєте, я, ну, це все по пам'яті, от які вони ці квіточки, вони якісь такі рельєфні, ну, дуже цікаві, да? От вони як чашечка така обіймають ці тичинки. Я поки що промальовую тичинки і зараз подумаю, було б, звісно, прикольно, якщо б ви мені написали, а яким кольором можна було б намалювати саме листя. Але в нас запис відео поки що. Тому маякуйте телепатично. От, я ці тичинки так роблю. Тут десь. Тут якась, напевно, закрита квіточка. Тут, мабуть. Десь в мене, бачите, ще тече фарба. Мені це все подобається. От, взагалі претензій немає. Нехай тече, все супер. Так. От в нас була ця кармінова, дуже гарненько туди додаю води, ви бачите це. Так, і спробую обережно, там, де в нас вже сухо,
Ні, це дуже мене з водою. Треба, все-таки треба брати більш, щоб така була густа насичена фарба. Я хочу пензликом, тут треба не дуже сильно торкатися аркушу, бо якщо в нас іде сильний нажим, то і лінія виходить більш така товста. От ви собі вимальовуєте. Як вам така штука? Дивіться, що тут цікаво взагалі в акварелі? От я вам, ну це мій погляд, зупинитися можна будь-коли, і це буде гарно. Тобто, от плями в нас є, ми можемо їх вже зупинитися, і це вже витвір. Ну, як на мене, на ці плями можна просто дивитися і вгадувати, а що таке? Оце в мене взагалі не та квіточка, яка треба, але я отак от намалювала. Тут, дивіться, квіти от я вимальовую, коли ми дивимося на неї з боку, листячко нам здається піднятим. Коли ви дивитеся зверху, якщо квіточка до вас повернута, то, звісно, воно може бути розкритим. Отак собі. Тихенько. Мені, звісно, дуже подобається тут, бо тут не всі вимальовані. Не всі я пелюсточки вималювала. От бачите, тут я почала розтирати все. Ну, а чому би і ні? Да? А ми подивимося, яка буде найкраща. Тут якось. Так, і в нас ще раз, два, три, чотири, от багато пелюсточок. І якось ви їх ведете. Тут в мене багато коричневого. Додам цю кармінову. Я просто до чого почала вам розповідати про три етапи. Не подобається мені ця лінія, я хочу її затерти. І як завжди, серветку не взяла, тому промокнула пальцем. От, бачите, от такий колір мені ще подобається. Просто кармінова. Трошки цієї умбри, то що було до цього. Ну так, мені дуже подобається. А можливо десь, от знаєте, що тут пропущене? Ну, правда, пелюстки відлітають, коли вже квіточки, вже пчілки опилили їх. Може, у нас якраз ще період, коли немає бджілок, вони ще не прилетіли. От, я просто до того, що можна було квіточку намалювати, наприклад, без пелюсточки одної. От, і вимальовуємо собі. От, і другий етап. На цьому етапі ми можемо вималювати ці квіти і зупинитися. Ще я хочу більш яскраво зробити гілочку. І, ну, взагалі теж, от чому тобі не листівка. Як, до речі, воно все виглядає. Ну, я ж кажу, самий перший етап, коли це плями, мені здається, це просто, ну, от, саме-саме таке... Саме-саме воно, бо ти ще не розумієш, що це, і ти можеш цього зробити будь-що. Оця квітка якась. Вони всі повинні бути однакові. Бачите, ця пляма в мене, вона більш така поїхала за межі, але квіточку я вимальовую не більше, ніж інші. Тобто приблизно всі квіточки в нас однакові. Тут додаю коричневий. Є. Тут коричневий. У нас немає тут тичинок, якось воно додали. І що ще в нас може бути? Отут якась така штука. От навіть я не вимальовую. От просто щось ми можемо отут от накидати. От якась така. І, звісно ж, я беру зараз, додала чорного до своєї умбри, додаю ще коричневого, щоб воно було коричнево. Мені треба пройтися, я вже розумію, де в мене квіточки.
так би, коли ми спочатку малювали, то гілочка б заходила на квітки. А так в нас вже зрозуміло, де в нас квіти. І якщо пригадаєте, то квітки всі, вони коли цвітуть, це в нас персик, бо персик в нас рожевого кольору. Можна було б сказати, що це сакура, але мені здається, до речі, треба подивитися, а як в неї йдуть гілочки. В персика вони достатньо рівні. Ну от, гілка йде, і вздовж цієї гілки розташовані майбутні абрикоски, кажу. Майбутні персики. Казали про персик, тут абрикоска з'явилася. І, звісно, отож, малюємо персик, а і до чого цей спогад? В мене виринає спогад, коли персики дозрівають, як вони шльопаються на землю. Коли вони вже... Ну що, краса! Як на мене, дивіться, можна сюди ще гілочку повести. А, дивіться, ми вже закінчили, що можна ще додати по етапам. До речі, навіть більше приділили уваги, ніж я планувала. Ми можемо взяти лайнер. Отут в нас поле, тут дуже прикольно, наприклад, щось написати, може трішки було посунути цю гілку. І, звісно, лайнером ви можете додати якихось більш цікавинок. Ви можете поверху пройтися, додати такого рваного пелюсткам, да? Ви можете тичинки більше промалювати. От. І... Так. Мені було б цікаво, чи має для вас значення, може це опитування зробити, якої довжини відео. Тому що оце відео, я взагалі-то думала, що я вкладуся в 10 хвилин. Я тому так навіть думала, візьму формат побільше і легко ми сюди впишемося, тут взагалі... Нічого такого немає. От, і дивіться, другий етап. Ми могли залишити все без лайнера, все як є. І третій етап, я вимальовую лайнером. Можливо, він і не потрібен. Але от я просто домалюю, а ви собі напишіть, чи подумайте, а як воно вам? Що краще, домальовувати лайнером, чи залишити все як є, і воно теж гарне? Для мене лайнер, він просто такий, наче помічник, який все робить різким, і він от підкреслює, що куди. А може тут так і не треба, може нам треба, щоб акварель була отака. Мені дуже подобається, коли йдуть ці плями, і от навколо квітки ще щось рожеве залишається. Є. Ну, все. На цьому ми можемо і зупиняти. Я домалюю вже цей малюночок, можливо, тут навіть щось ще напишу і викладу його на заставку цього відео. От, а ви собі вирішуйте, як краще, на якому етапі треба було схаменутися і більше нічого не робити. Треба було схаменутися на плямах. Треба було схаменутися на квітах промальованих, отак от. Чи лайнер, все-таки треба було дійти до лайнера і домалювати все, як треба. Є? Скільки в нас? 19.09? Ну, зараз швиденько до 20-ї хвилини. Обов'язково, мені було б дуже приємно, ну мені завжди приємно, коли ви ставите лайки, щоб відео розповсюджувалося, бо це було б прикольно, якщо пишете коментарі, взагалі дякую дуже. Можете присилати свої листівочки, в мене є сторінки в Інстаграмі. І на Фейсбуці також можете щось таке, що ви намалювали, мені було б цікаво. От. Ну що,
пишіть, на якому етапі треба було зупинитися і що вам тут сподобалося. Я не сподіваюся, що плями це будуть ваші.